Доброго дня, мене звати Назар, ми з комп'ютерної академії «Шах». Представляємо проекти, які зроблені в стінах нашої академії. Ті проекти, які зробили наші діти в малій академії. Це типу екструдер для розширення друку 3D-принтера, це велика розетка і двері, з допомогою яких можна з допомогою свого обличчя доступатися до своєї кімнати. Трошки розкажіть, як воно працює, що то є. Там на платі Raspberry Pi організований проєкт, де ви нажимаєте кнопку, воно робить фотографію вашого лиця. Це в дверях, так? Так, в дверях. Просто ми принесли типу, як прототип на стенді. Воно робить фотографію, якщо фотографія співпадає типу, з обличчям, яка є в базі, воно двері відкриває. Плюс любов взаємодія з дверима, відкриття, закриття, вібрації, вам на пошту відправляє фотографію зроблену з вами. А це що таке? То це діти роботи складали на Arduino. Це роботи, так? Так, це робот, він має датчик. Представлення того, що дозволяє друкувати 3D-принтер. В ньому можна надрукувати цілий протез руки і, скажімо так, допомагати людям, у яких, скажімо так, проблеми з тим. Зрозуміло. Назар, ми на конференції RoboCamp всіх чекаємо, тут дуже круто, дуже офігенні проекти будуть.